М'язи спини поділяються на поверхневі та власні м'язи спини. Поверхневі м'язи спини – це трапецієподібний мускулюс трапеція, найширший м'яз мускулюс латісі моздорці, ромбоподібні м'язи, м'яз підіймач лопатки, задній верхній зубчастий м'яз і задній нижній зубчастий м'яз. В свою чергу, власні м'язи спини – це м'язи впрямляч хребта, поперечно-остьові м'язи, міжостьові м'язи, міжпоперечні і остьово-поперечні м'язи мускулюс спінотрансверзаріус. Здавалось би, так це просто, ніби назвали декілька м'язів, але та особливість, що є така ж класифікація, як поверхневі глибокі м'язи спини, то поверхневі м'язи спини першого шару, другого і третього шару є, глибокі м'язи спини поверхневого, другого, третього шару і ще є такий окремий вид м'язів – це підпотиличні м'язи мускулюс occipitalis. Перший шар трапецієподібний м'яз, і ви бачите його, є декілька частин. Найширший м'яз спини, латісі моздорці – це ті м'язи, які дуже легко ідентифікувати, і з ними, наприклад, класично можна працювати, в тому числі проводячи масаж, так? Крім того, це ті м'язи, які дуже легко візуалізуються під час фізичних навантажень, мається на увазі тих, хто займається, наприклад, бодібілдингом. В деякій мірі кожен з нас бодібілдер тільки в плюсі або в мінусі роботи над своїм тілом. І в тому числі другий шар – це ромбоподібні м'язи, м'яч підіймач лопатки. Третій шар – це верхній і нижній зубчасті м'язи. Це м'язи спини поверхневі. Якщо говорити вже про м'язи спини глибокі, тут уже не так це, як кажуть, не раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а тут уже досить таки велика частина м'язів, і частково ми зараз про них згадаємо. Поверхневі м'язи спини, перший шар трапецієподібний і найширший м'яз спини. Тільки буду демонструвати, знову ж таки, їхня функція досить таки великі писання, в тому числі функція, тому що якщо є як мінімум дві-три частини м'яза, то він може рухати і те, що знизу вверх, і зверху вниз. І зрозуміло, що основна дія, якщо це, наприклад, мускулюс трапеціус, то це дія на верхню кінцівку, на пояс верхньої кінцівки, в тому числі. І це також має велике значення. Поверхневі м'язи саме другого шара – це ромбоподібний м'яз, великий, малий, і м'яз підіймач лопатки. Відповідно, мускулюс леватор скапелі, і ромбоїдос майор і мінор. Майор і мінор. Досить таки часто ці два м'яза, як варіант, можуть знаходитись як один м'яз від присереднього кута лопатки і прикріплення до, відповідно, присереднього края лопатки – це прикріплення, а початок – це остисті відростки другого, п'ятого, відповідно, і від п'ятого до першого грудного шийних і грудних хребців, так? В свою чергу, поверхневі м'язи спини, другий шар, ще раз підкреслюю, великий ромбоподібний, малий і м'яз підіймач лопатки, якщо говорити про поверхневі м'язи спини, але третього шару, це верхній задній зубчастий м'яз і нижній задній зубчастий м'яз. Відповідно, ось вони, верхні і нижні зубчасті м'язи. Якщо зубчасті м'язи, то треба запам'ятати, що ззаду на спині, на дорсальній поверхні є два, верхній та нижній, то на передній поверхні, на м'язах грудей, відповідно, це тільки один мускулюс сератус антеріор. Тобто, якщо мускулюс сератус постеріор, то суперіор і інферіор, якщо спереду, то це буде тільки мускулюс сератус антеріор. Глибокі м'язи спини, перший шар – це ремінний м'яз спленіус капітіс, ремінний м'яз голови і ремінний м'яз шиї, спленіус цервіціс. Тобто спленіус цервіціс, спленіус капітіс. Зрозуміло, що
особливість вже прикріплення, так, соскоподібний відросток скроневої кістки, це ремінний м'яз голови, бічна частина каркової лінії, це потилична кістка. Якщо ремінний м'яз шиї, то прикріплення до задніх гребків поперечних відростків шийних хребців, тобто вище розташованих, тому що починаючи від остистих частин, остистих відростків третього-п'ятого грудних хребців. Ой, тобто від грудних до потиличної кістки, ну і до процесу смастоїдоз, це капітіс, цервіціс, відповідно до шийних, поперечних відростків шийних хребців. М'яз виправляч хребта, мускулюс еректор спіне, це той м'яз, який ви зараз дуже активно можете з ним попрацювати. От, є початок прикріпленої функції, це антагоніст передніх м'язів тулуба. Ось досить таки довге його розташування. Ви бачите, є спинна поверхня, початок прикріплення, початок спинна поверхня крижової кістки, остисті відростки поперекових, грудних хребців, клубового гребня, надностьова зв'язка і грудо-поперекова фасція. Щодо прикріплення, то зовнішні поверхні всіх ребер, присередньо від їх кутів і поперечні відростки шийних хребців, тобто мускулюс еректор спіне. Ось він такий досить такий довгий. Це другий, відповідно, це глибокі м'язи спини, відповідно, м'яз випрямляч хребта. Ну і функція антагоніст при бічному скорученні опускає ребра, тобто діє на, якщо він прикріплюється до ребра, відповідно на ребра також. Еректор спіне має, тобто це така загальна класифікація. Крім того, він має такі частини, як клубово-ребровий м'яз, найдовший м'яз і остьовий м'яз. Ну, відповідно, їх класифікація, їх тільки на малюнках дуже швидко кажу, тому що іліокасталіс, цервікаліс, тарацис і люмборум частина, так? Мускулюс, відповідно, лінгісімус і мускулюс спіналіс остисті, так? В свою чергу, поперечні осьові м'язи, мускулюс трансверзо спіналіс. Тут навіть по назві від поперечних до осьових структур ось, так, і поперечний відросток. Тобто поперечні відростки грудних хребців, суглобові відростки шийних хребців, прикріплення остисті відростки, процесус спінозус, так? Тобто це півостєві м'язи. Якщо багатороздільні, то тут особливість в тому, що спинна поверхня крижової кістки, початок поперечні відростки грудних хребців, а прикріплення до остистих відростків вище розташованих хребців, багатороздільні м'язи, мускулі мультифіді, і м'язи обертачі, і мускулі ротаторис, відповідно, ось мультифіді, так? Ну і мускулі ротаторис, вони, як ви бачите, починається від поперечних відростків, прикріпляться до остистих відростків вище розташованих хребців. Ну і відповідно, зрозуміла їхня функція, вони будуть, всі ці м'язи будуть впливати на рухи хребта, відповідно, тулуба загалом. Щодо третього шару, третій шар глибоких м'язів спини, це міжосьові м'язи і міжпоперечні м'язи. Ну, всі вони будуть розгинати відповідні відділи хребта, міжосьові м'язи, інтерспіналіс. Ну і по назві зрозуміло, що остисті відростки нижче розташованих прикріплюються до вище розташованих остистих відростків відповідно. Тобто міжосьові м'язи, крім того, є верхній, задній великий прямий м'яз голови і верхній косий м'яз голови. Ось, ну і всі вони будуть діяти відповідно, ось так, musculus rectus capitis posterior minor, obliquus capitis superior, rectus capitis posterior major, таке інше. Підпотиличні м'язи. Підпотиличні м'язи, нижній косий м'яз, передній косий і бічний прямий м'яз голови, тобто косий нижній, передній прямий і бічний прямий м'яз голови.
Знову ж таки, ці м'язи, ось тут показано, їхня функція – це при однобічному скороченні обертає голову в свій бік, при двобічному фіксує атлант. Це нижній косий м'яз голови. Якщо передній і бічний прямі м'язи, то вони будуть при двобічному скороченні нахиляти голову вперед, ну, відповідно, нахиляє свій бік при однобічному скороченні.